У міському арт-центрі «Лов Млин» йде репетиція. На сцені актори готуються до вистави «Сестра». Серед них і керівниця театру нової запорізької драми Анастасія Косодій. Нещодавно дівчина повернулася зі столиці, брала участь у драматургічному фестивалі «Тиждень актуальної п'єси». Там представила свій твір «Хто вкрав твоїх коней». Тема п'єси – російсько-українська війна. Любіть – значить страдати. Кожен раз. І цей раз, і кожен наступний раз. Це називається завжди. Можна зійти з ума. Почему не сходит с ума? Как это выдержать? Нужно взять золото. Или меня. Тебя. Хочешь быть дочкой короля Украины? Хочешь быть моей дочкой? Просто сделай все правильно. Просто исправь все, пожалуйста. Убить свою мать. И править ее царством. А когда-нибудь ты унаследуешь и это? Если я убью свою мать. Если убьешь. Анастасія розповідає, вибрала саме цю тему, бо щодня стикається із людьми, які нагадують про війну. Це проблеми тимчасово переміщених осіб та звістки з фронту. Кожен день, коли я йду на роботу або просто йду по місту, я бачу маркери, які відмічають для мене те, що йде війна і те, що відбувається в країні, тому так чи інакше все це просачується в п'єсу. Разом з Анастасією їздила на фестиваль іще одна запоріжанка – Поліна Положенцева. Представила постанову «Четвер будь-якого місяця». В основу п'єсу покладені реальні події. Авторка розповідає про 8-річну дівчинку, яку викрили на вулиці. Через декілька днів дитину знайшли мертвою на острові Хортиця. Батьки не змогли пережити втрату доньки. Я пыталась сделать как вот портрет трагедии, передать вот конкретно вот одно чувство, вся пьеса как бы об одном чувстве. Боли, безвыходности и неумение людей выйти из этого состояния. Как бы люди, они не замечают каких-то вневременных ценностей, мы все привязаны к своим близким, к каким-то состояниям, благосостоянию, к месту жительства. И мы не можем от этого всего отказаться без боли. Зараз дівчата готуються до нових літературних подій. Настя слідкує за тим, як проходять репетиції до нової вистави, а Поліна працює над новими п'єсами та проєктами. Карина Рибачонок, Юрій Поворознюк, телеканал Z.